Вітаю вас на каналі Світ Казок, Марко Вовчок, Маруся, Повість, Розділ перший Україна. Розповім вам про те, що давним-давно діялось в Україні у глухому, але мальовничому. І чудовому куточку цієї країни. Я дуже люблю маловідомі країни, туди майже ніколи не заходить мандрівник, і все життя і таємниці, квіти й почуття, тяжку працю і прості втіхи вони зберігають для себе. Не всі про них знають і не всі їх розуміють. Звичай у цих країнах лише їхні. І лише для них, проте можна бути певними, що ці звичаї шляхетні. І часто буває так, що там не зустрінеш двох подібних речей або людей, вони усе нові і нові. І в цих країнах я кажу щиру правду є свої герої, справжні герої. Я і героїв цих люблю, особливо за те, що вони не хизуються. І не вихваляються героїзмом своїм, а вершать діла і великі діла непомітно, не горлаючи чим дуж, дивіться та подивіться ж, це я зробив. Хіба не варто нагороди, а вершать тому, що не можуть робити інакше. Проте досить мудрувати, як завжди казав наш учитель, коли йому нічого було сказати. Послухайте краще оповідання. Отже, у глухому куточку, про який я почав розповідати, стояла колись хата, звичайна собі селянська хата, і жив у ній козак Данило Чабан із своєю родиною. Будь ласка, не плутайте українських козаків з Донськими, на цих круглооких страшних бороданів. З їхньою грубою мовою та зухвалою поведінкою українці зовсім не схожі. Вони ходять без бороди до 50 років, а це значить, що тут можна побачити або сиві бороди, або зовсім їх не побачити. У молодих вуса як у поляків вони високі, ставні, дужі, здебільшого мають правильні риси обличчя, на диво чітко вималювані брови. Великі мигдаловидні очі, і вираз спокійний та благородний, трохи суворий, який може видаватися сумний. Сказати вам, що означає слово козак? Слово це турецьке, вояк вершник, у давні часи, коли Україна була республікою і воювала з Туреччиною, турки прозивали козаками тих невідомих героїв, з якими вони боролися. Не варто розповідати вам про всі війни, які випали на долю України, досить сказати, що довго, дуже довго вона була, як кажуть у нас, а може, і ще де інде, між двома вогнями Московщиною і Польщею. Можна навіть було б сказати між чотирма вогнями, згадавши також про турків і татар. Кінець кінцем, не дійшовши до згоди з Польщею, Україна пристала на те братерство, яке запропонувала їй Московщина. Ми занадто слабкі, щоб боротися далі. Правда, досі ми себе не осоромили і по змозі славно бились, але тепер нас переможено. Московщина пропонує нам союз, пристаньмо на це. Так думав і говорив старий гетьман Богдан Хмельницький, і народ його послухав. Спочатку все нібито було гаразд рівність, братерство, воля. Ці слова були обов'язкові для москалів, та потроху все змінилося. Не минуло й року, як народ побачив, що з ним зробили, і втузі у великій скорботі прийшов до свого гетьмана. Заплакав, кажуть, старий Богдан. Гірко заплакав, та хіба міг він чим втішити український народ? Ще не пізно, будемо боротися, сказав він, та не судилося подолати ворога. І у великій журбі помер старий Богдан. Багато лиха зазнала Україна і після смерті гетьмана, а головне, роздрібнилась вона, поділилася на два табори. Одні стояли за Московщину. Другі трималися Польщі. Були ще й треті, справжні сини своєї батьківщини, вони стояли за волю України, за її незалежність. Жаль тільки, що небагато було цих вірних. Ось того часу і починається наша розповідь. Отож, на хуторі, у звичайній собі хаті, жив козак Данило Чабан разом зі своєю родиною. Як правду казати, той найвибагливіша людина хотіла б там жити. Ось послухайте, що то був за хутір і що за хата. Хату залишив Данилові в спадщину його небіжчик батько. До батька вона перейшла від діда, до діда від прадіда. Хіба скажеш, скільки поколінь шабанів бачили її білі стіни? Розповім вам одну цікаву річ чи знаєте ви, що коли українець оселиться навіть у постелі? То й там першої ж весни все оживе, розквітне. А Данилів хутір стояв не в пустелі, то й неважко собі уявити, яким раєм, запашним та квітучим була його господа, коли стільки чабанів її кохали та пестили, і квіти в ній саджали. І стояла оця господа поміж безкраєм степом і густим лісом, між глибокою річкою і широкою долиною. Між високими горбами і запашними луками, і все тут було чудово й принадне. На північ далеко-далеко, без кінця й краю тягнеться запашний степ, мов зелений океан переливається квітами, на південь здіймаються високі горби, подекуди вбрані смарагдовою зеленню, подекуди голі, кам'янисті, на заході розлога долина. Дика, пустельна, ні шляху, ні стежини, лиш в'ється по ній прозора блакитна річка. Дивиться в неї небо, Скиляються над її водами гнучкі очерети, а вона то всміхається до них, а то сховається між двома похмурими скелями і шумить, хлюпотить там під сірим кам'яним склепінням. Великий Боже, як гарно було в цьому куточку. Коли сходило сонечко, то тут лух, умитий росою сяяв і переливався, мов усипаний діамантами. Прокидалися в очеретах пташки, стрічали ранок радісним щебетом, і легкий серпанок туману, визволений першим соняшним промінням, тихо плив над річкою. Боже великий! А як пахли квіти в цій долині! Як убирали в себе ніжне золото ранкового сонця, а горбовини, а ліс, як тихо він прокидався, а степ, світло й тіні переливались по ньому, пливли кудись у його неосяжну далечінь. Таким був ранок, а як описати день? Буяння світла й сонця під синім небосхилом, невгамовний пташиний щебет, розмова водці степом. Природа, ніби вщерть сповнена щастя. А вечір, спокійний, рожевий український вечір. Ви уявіть, тільки, подивіться, сходять зорі, мов крадькома, непомітно, мабуть, хочуть приготувати несподіванку місяцеві, а він підіймається спокійно, велично, підіймається над темним і мовчазним степом і проганяє з край неба останні синяві смуги. Ніби прощаючись, торкаються вони землі. Узлісся стає похмурим, майже суворим, висока скеля таємниче схиляється над другою своєю сестрою, а та стоїть, мов чорна бурштинова гора, і місяць обливає їх своїм блідим сяйвом. І ще вишневий садок, невеличкий, але густий у цвіту. І світлі віконця хати серед диких рож. Такою була Данилова господа. Та ні, безсилий я не можу описати, як там було насправді, скажу тільки, що не можна було надивитись. І крім цієї розкоші, благословенних дарів Божих, поруч з Данилом живуть добрі сусіди, вірні друзі. На свята до Данила завжди сходилось багато гостей. Дуже багато. Першим приходив Семен Ворошило, за ним Андрій Крук, а ось здалеку чути свіжий, дзвінкий голос веселої красуні Ганни, а он підплива до берега човен Василя Грома, а за ним ще й ще чоловіки й молодиці, парубки й дівчата, діти й старі, усі до Данила. Та чи треба називати всіх Данилових друзів? Ви ж бачите, що їх було чимало. І коли я сказав, що всі вони були вірними друзями, то чи треба ще щось додавати? Я не маю наміру розповідати вам, яке це щастя, справжня дружба. Якщо у вас був коли-небудь друг, то ви знаєте їх ціну. Слово друга, погляд друга, рука друга хіба може в світі бути щось краще за них? Коли ж ви ніколи цього щастя не зазнали, що для вас можуть означати мої слова? Будьте гідними людської дружби, тоді й говорити нам буде легше, а коли ні, то навіть премудрий Соломон не допоможе вам зрозуміти, що таке друг. Чудово жилося б у цьому куточку, коли б не та стривайте, ще кілька слів. Якби люди були схожі на худобу, їм би нічого не було потрібно, крім багатих пасовищ. Але людська душа прагне чогось більшого, вищого, їй не досить самого хліба щоденного, тільки душевний спокій надасть йому справжнього смаку, а спокою якраз і не було. А втім, я про це вже згадував, і ви, мабуть, зрозуміли мене тепер з півслова. Життя було тривожне. Змучена країна, в один бік її тягла Московщина, у другий польська шляхта. А визискували і ті, і другі. Гірко тужила за втраченою волею і грізно хвилювалася. Затопило Україну московське військо. Цар щедро обсипав ласками й дарунками слухняного Москві гетьмана. Другий гетьман мужньо оборонявся в місті Чигирині і закликав усіх друзів волі приєднатися до нього. Куди, у який бік піти? Тяжкі, суворі то були часи, навіть наймужніші плакали, навіть наймудріші схиляли голови, навіть діти боялися дихнути. розділ другий Невідомий мандрівник. Якось увечері в Данила Чабана зібралися гості. І вечір непривітний був, і гості тихі та похмурі, навіть господарі посміхалися ледь-ледь. Більше обмінювалися поглядами, ніж розмовляли. Здавалось, якась велика турбота тягарем лягла на всіх. Часом зверталась до Андрія Крука чи міцні чигиринські стіни, а їхні захисники, чи чули ви останню відозву гетьмана, і добровольці є, багато ж їх. Мабуть, Андрій Крук добре все це знав, бо відразу ж відповідав. Він описував чигиринські фортечні вали, рови. Брамо, як людина, що зовсім нещодавно бачила це все на власні очі, і бачила не раз. Коли починалась розмова, молодиці зупиняли Веретена і прислухались тихо, тривожно. Замовкали чоловіки, брали за люльки, починали гомоніти молодиці. Іще один бій біля великої, промовила одна, багато вбитих, запитала могила. Спалили терни, із хат попелища зробили, а криниця й досі горить. А знаєте, озвалась молода дівчина, чи знаєте? І не договорила. Сльози притьмили очі, побіліли, помертвіли оста, не могли розтулитись. Стара жінка, запнута темною хусткою, з-під якої вибивались хвилі густого сивого волосся, з нерухомим і захололим обличчям, з чорними очима, що блищали, як зорі, промовила: Мої всі мертві. Я сама на світі. Вони сказали ми йдемо боротись, і я їх благословила. Ідіть, діти. І ще вони сказали Україна знову буде вільною. І я відповіла так, діти, і усі трійко полягли в бою, а Україна все страждає. Ой, лишенько, зітхнула якась молодиця, скільки їх загинуло, а все марно. Якби хоч можна було сказати. Я вмираю, але залишаю іншим те, чого шукав. Стара жінка її перебила: Ні, я не про те. Коли треба захищати вітчизну, не вагаються, не питають себе, чи пощастить, а просто кажуть це мій обов'язок, і б'ються. Уб'ють то така смерть славна, і краще так померти, ніж у ганьбі жити. Мої так і зробили. Хай Бог приймає їхні душі, а коли б треба було все починати знову, вони не злякались би. Правду, правду кажете, загомоніли молодиці. Деякі не могли говорити, плакали. Розтривожені були й діти, вони не бавились, не грались, не сміялись, а тихо сиділи по кутках, пильно вдивлялись в обличчя батьків і слухали їхні розмови. Тільки одна маленька, зовсім малесенька дівчинка із сяйкими блакитними оченятами і рум'яними устоньками, здавалось, була цілком заклопотана своїми власними справами, вибирала з фартушинки стебла трави і плела з них гарненький віночок. Тихо підкрадався вечір, ставало все темніше, суворіше, тихше, у хаті все мовчало. Заснуло й дівча з недоплетеним віночком у руках. От і ніч настала, замиготіли зорі, і раптом стук у вікно. Так несподівано, що ніхто спочатку й не повірив. Мабуть, причулося. Та ні, знову стук, ще раз і ще. Господар устав і пішов до дверей відчинити. Гості позапалювали люльки, закурили. У шибку ще раз стукнуло коротко, сильно. Здригнулися курці, перелякалися діти. Данило прочинив двері. Хто стукає? запитав голосно. Гучний могутній голос відповів, що заблуканий подорожній просить пустити його в хату. Просимо ласкаво, промовив Данило і розчинив двері перед новим гостем. Блиснули зорі, свіжий подих вітерця війнув у теплу хату. На порозі виросла величезна постать. Чоловік був такий високий, що йому треба було нахилити голову, щоб увійти. Врода на Україні не диво, та, мабуть, не хутко б знайшов собі рівню новий данилів гість. На таких людях завжди з захопленням та повагою зупиняються всі, бодай і найбестурботніші погляди. Хто б не глянув на нього, сказав би о, такому бути над усіма людьми! Від його постаті могутньої і водночас стрункої віяло спокоєм і силою, а чорні, на диво очі сяяли так, як ані діаманти, ані самі зорі не могли сяяти. Данило і гості його були вражені, та як справжні українці, а цей народ уміє приховувати свої почуття навіть перед самим собою, нічим цього не виявили. Вони зустріли подорожнього так, як і годиться зустрічати гостей у всякому порядному і чесному домі, привітно і статечно. Його запросили до столу і почастували, чим Бог послав. Дивна людина був цей подорожній, і скромний, і простий, і вічливий, і стриманий. Ніхто його тут не знав, а він, видимо, й не прагнув, щоб якнайшвидше пізнали. Розумів, що не має найменшого права на увагу господарів та його друзів, він не квапився, як могли б зробити інші розповідати про свої пригоди, не відкривав своїх думок, що були для них чужими, не нишпорив очима по хаті й людях, ні про що не питав, лише відповідав, та й то стримано. Говорив про те, що тоді всіх турбувало, про лихо в краю, спалені міста, знищені села. Вигорілі поля, ті, які бачив на своєму шляху. Данило і гості його робили те саме вони спитали, звідки ляй, куди він іде, звідки походить сам, але він на це не відповів, і більше його не чіпали. Добре було видно, що він хоч і молодий, а знає багато про турецьке життя, і про польське, про москалів і про татар. Мабуть, і Січ була йому добре знайомою. А Україна, хіба ж не видно було, що він пройшов її вздовж і впоперек, що він бував, а може, й жив і в містах, і в селах, і по хуторах. А що то за шрам у нього на лівій щоці, хто й коли його порубав? А про це не питали, тільки дивились: мовляв, у кожного своє. Та подорожній і сам потроху ставав балакучішим. а далі, натхненний увагою слухачів. І зовсім розійшовся. Він розповідав про битви, в яких бував, і всі бачили себе з ним на полі бою, слухали, затамувавши подих. Завжди спокійні чоловіки спалахували, молодиці скрикували і вмивалися слізьми. Діти, забувши про сон, не зводили очей з уст оповідача, боячись пропустити хоч слово. Раптом пролунало два постріли, за ними ще й ще. Коротка тиша і знову стрілянина. У хаті всі замовкли, прислухалися. Знову прокотилося степом і знову тиша. Слухали довго, все мовчало. Бачу, що і у вашому тихому куточку порохом пахне, вимовив перегодом подорожній. Це, мабуть, збоку великого Чигаринського шляху, відгукнувся Андрій Крук. Та з усіх боків чути, похитав головою Данило. Було вже пізно, гості почали збиратися додому, час було спати. Молодиці взяли на руки дітей, багато тут було гостей і все різні ставні, високі, низенькі, огрядні й тендітні, старі й молоді, та майже на всіх обличчях можна було прочитати одне волю, зосередженість, готовність спокійно зустрічати все. І страждання, і боротьбу, а може, й саму смерть. Прощались на порозі, приязно усміхались одне до одного. Усе було як завжди. А проте у повітрі ніби відчувалася буря. В очах матерів, сестер, наречених, дочок було щось тривожне і грізне. Бувайте, бувайте, звертались до господарів. На добраніч. Розходились стежками і зникали у темряві. Лише Андрій Крук і Семен Ворошило зостались у Данила. Зостався і Подорожній. Розділ третій. Маленька Маруся Усі пішли, вийшла й господиня. Чи можна дістатися до Чигирина? запитав Подорожній стиха, як буває, робляться мимоволі, коли знають, що небезпека зовсім близько, але не хочуть про неї говорити. Мабуть, важко, відповів Данило, також притишуючи голос. Його друзі промовчали, тільки випустили зі своїх люльок дві величезні хмари диму і високо підняли густі брови, висловивши таким способом свою згоду з Данилом. Очі гостя на мить зупинились на нерухомому обличчі Данила, далі на Крукові на ворошилі, також, ніби байдужих. Самого лише погляду його огнистих очей було досить, щоб збагнути, як давно він звик до небезпеки і випробувань, як нехтував ними, як рішучий суворо боровся зі злою долею. Очі сказали про все. А мені будь-що треба дістатись туди, знову почав він, і якнайшвидше, якнайкоротшим шляхом. Прямо в Чигирин пихнув люлькою крок. Та туди ж тепер і ворон не пролетить. Хіба так далеко? Еге, що тут відстань? Ніщо порівнюючи з тим, як її міряють ноги, коли дорога вільна, озвав ворошило. «Буває так, що от рукою подати, а пройти зась. Сказавши це, він пильно подивився в очі подорожньому. Та де нам, мандрівним людям, зручний шлях вибирати? Нема кращого, то йдеш і гіршим. Коли вирішив іти та й прийти кудись. Тут іноді й щастя трапиться. Коли знайдеш на шляху собі товариша вірного та щирого. Скажу вам правду, панове, шановні, що доля не раз мене милувала, і не сподівався, а зустрічав серця вірні та відважні, руки міцні та теплі, ноги що втоми не знали, справжніх товаришів зустрічав. При останніх словах гостя Данило і його друзі підняли голови. Ходять слова твої стежкою правди, шановний чоловіче, промовив Данило, надійний товариш дорожчий за всі скарби світу. Хіба мало в Україні сміливих сердець? обізвався Андрій Крук. Мабуть, ніде й рівної нашій країні нема. Правда, Андрію, підтримав Данило. Поляки можуть добрими панами похвалитися, турки великими султанами, москалі хвацькими ребятами, а ми, ми, братами, хіба є щось за це краще? Гарні слова, проказав подорожній, дуже гарні. Бува, і на найродючіших нивах виростає бур'ян, швидко проказав Данило, та хіба пшениця від цього гірша? А вже ж ні, відповів Ворошило, а подумати є про що? Кажи, що знаєш. буває що доброго зерна від поганого не відрізниш. Не завжди той чернець, що чорний каптур носить. Добрий пастор пізнає своїх овець навіть під вовчою шкірою. Знову всі замовкли і знов призернулися. Все було зрозуміло: Уклін вам, брати! Промовив нарешті подорожній. Товариші Січі шлють вам шану свою і дружбу, я й їхній посланець, я йду в Чегирин. Говори усі тут, твої друзі, відгукнулися разом. Що ж, повідаєте мені, брати, які вісті, що навколо діється? Доброго нічого, відповів Данило. Один з'єднався був з Москвою, другий турків прикликав на допомогу. А тепер, може, ще й з ляхами домовляється. Сумно, та ніде правди діти, підтвердили Данилові друзі, і їхні мужні обличчя посмутнішали. Значить, якнайшвидше в Чигирин і хвилини не можна гаяти, твердо мовив посланець. Усі шляхи перерізано, зауважив Ворошило, а гунен хід Зайнятий, ще й московське військо охороняє. Посланець замислився. Та видно було, що не про небезпеку, не про перешкоди думав він, а про те, як, незважаючи на них досягти задуманого. Ми, запорожці, січовики, проказав він врешті, ні за москалів, ні за поляків, ми за українців. Знаєте, брати, чого мені треба в Чигирин? Чув я, що один з ваших гетьманів продався, а другий як. Другий гетьман Петро Дорошенко, вірна душа, відповів Данило. Я так і думав, тільки дуже він гордий та запальний, гарячий надто, от і може трапитися так, що він захоче врятувати Україну, а насправді загубить її. У своєму шаленому гніві на москалів він забуває про інших наших ворогів, той може, забувши про розум, кинутись у самісіньке полум'я. Я хочу застерегти його від цього. Ось чому треба, конче треба побачити його. Запізнитись ніяк не можна. Тут посланець замовк і озирнувся. Господині в хаті не було. Двоє хлоп'ят спокійно спали на широкій лаві. Він хотів говорити далі, коли раптом у кутку хати помітив чиїсь блискучі очі. Вони дивились прямо на нього і, здавалось, ловили кожне його слово. Це видіння його стривожило, він устав, щоб передивитися ближче, і, на превеликий свій подив побачив, що очі належать дитині. Маленька, тендітна, Вона причаїлась у темному кутку і дивилась на нього зачудовано і сполохано, мов якась чарівна пташка. Данило простежив за поглядом свого гостя і помітив, що його збентежило. Це моя дочка, промовив він. Розумна і смілива голівка, хоч і ще зовсім мала. Марусю, підійди но сюди. Маруся вийшла зі свого кутка. Це була справжня українська дівчинка з темними оксамитовими бровами, засмаглими щічками і напрочуд гарна, особливо виразом свого милого личка, його невинністю і чистотою. Справжня україночка. На ній була сорочка вишита так, як вишивають у цій країні, синя спідничка і червоний пояс, густе волосся, визолочене сонцем, було заплетене в дві грубі коси, кучерявилось і блищало, як шовк. Дівчата надівають тут улітку вінки з квіток. Кілька яскравих квіток полум'яніло і в волосі Марусі. Марусю, запитав її батько, ти чула, про що ми говорили? Я не хотіла слухати, відповіла Маруся, та коли почула початок, дослухала до кінця. Що ж ти чула, моя дитино? Усе. Голос її був на диво дзвінкий, зовсім як срібний дзвіночок. Скажи ж, що ти чула, дівчинко, звернувся до неї посланець. Променисті Марусині очі глянули на нього. Нашому великому другові. Треба негайно йти в Чигирин, от що я чула, іти до гетьмана, щоб урятувати Україну. Ти справді все чула, промовив Данило, і все зрозуміла. Тепер слухай мене, Марусю. Про те, що ти чула, не повинна знати жодна жива душа. Якщо хто-небудь спитає в тебе, ти нічого не знаєш. Ти розумієш, що треба мовчати? Розумію, треба будь-що зберегти таємницю, ствердно хитнула головою дівчинка. Так, суворо проказав батько, ти мусиш її зберегти. Так, батько», – відповіла Маруся. Данило нічого більше не сказав, і Маруся не давала ніяких обіцянок, але слова так, батько» вона вимовила так. Що, почувши їх, заспокоївся б і сам невірний Хома. Де мати? запитав Данило. Варить вечерю. Піди, скажи їй, що хлопці поснули. Маруся підійшла до дверей, але, відчиняючи їх, раптом стала й прислухалася. Здалека, зненацька почувся якийсь гомін. Здавалося, кінський тупіт. Гомін наближався. Уже можна було почути іржання, вигуки, лайки, прокльони. Ще мить і під ворота підлетів загін вершників, запорошених, сердитих, швидких. Грюкнули двері, на порозі стала біла, як полотно господиня. Солдати, загін, а може, цілий ескадрон, пробалькотіла вона, вони там. Спокійно, проказав Данило. Січовек повільно підвівся з лави, інші зробили те саме. Усі мовчали, думали. Марусина мати замкнула двері і спершись на одвірок, чекала, що скаже чоловік. Маруся стала біля матері. Уста її трохи зблідли, але личко було спокійне. Ти ворошило, і ти круку, звернувся до своїх друзів Данило. Спите. Жінка й дочка шиють. Мене нема. Я пішов до сусіда. Ворошило і Крук купують у мене волів. Вони, мабуть, перехилили чорчину десь по дорозі та й захропли, ждучи мене. Треба виграти час. А ти, брате, йди за мною. Вікно з кухні виходить у сад. Швидко. Виходячи, батько перезирнувся з дочкою. Умить усе було зроблено так, як звелів Данило. Чоловіки полягали на лави біля хлоп'ят і поснули. Господиня й Маруся кинулись до шитва. Данило з посланцем зникли. Злазьте з коней і стукайте в двері, почувся знадвору хрипкий грубий голос. Сто чортів, Ану відчиняйте, владно загорлав другий. Господиня із шитвом у руках підійшла до вікна. Хто там чого треба? запитала звичайним голосом. У відповідь зенькнула шибка, вікно розбилось, і товста, червона вусата пика зазирнула у хату, з недовір'ям і підозрою втупила очі в господиню. Ти чого баньки вилупила? зарепетувала Пика. Чом не відчиняєш? Хочеш, щоб ми виламали двері? Господиня підійшла ближче. Діти сплять, відповіла вона, і правда, вони ще спали, бідолашні. Сплять тут і чоловіки, не кричіть так. Ти відчиниш, тварюко, заревла пика. Данилова жінка, ніби на смерть перелякана, заклякла на місці. Двері хитались і тріщали. Під несамовитими ударами, а вона все стояла, як кам'яна. Червонопики, силкуючись просунути половину тіла в розбите вікно, націлився з пістоля в господинині груди і знову захрипів Коли зараз не відчиниш, я тебе вб'ю, як ворону. Данилова жінка зробила крок до дверей і знову захолола. Проклята баба. загорлав розлючений офіцер. Та хтось відштовхнув його від вікна. Показався другий вояк. Жінко, промовив він, ми підпалимо двері і усю хату, і ніхто з вас не вийде з неї живий, якщо ти зараз же не відчиниш і не впустиш наших людей. Господиня, мов у сні, підійшла до дверей, але чи то відляку, чи від розгубленості, ніяк не могла відімкнути. Я відчиняю, прошепотіла вона. Відчиняю, панове, хіба ж ви не бачите? Та засови такі бодай, їм треба завтра ж їх полагодити. Нарешті двері прочинились. Важко було сказати, скільки минуло часу. Солдати й офіцери вдерлися в хату і почали нишпурити по кутках, ніби вовки, що шукають здобичі, яка раптом зникла. Молодший із хлоп'ят, зляканий галасом і матушнею, прокинувся і перелякано закричав. Старший на все дивився мовчки. Замовкни, горланю. Зарепетував якийсь офіцер. Червонопикий, не мовивши й слова, підскочив до дитини, вдарив ногою і звалив її заніміло, нарешті, від жаху, на долівку під лаву. Проклятий. прошепотів старший хлопчик. Проклятий, якби я був великий. Але поганцеві ніколи було прислухатись до дитячих слів. Він кинувся до крука. Ногою ж підняв його з лави і розлючено махав нагаєм перед його носом, доки той, здавалось, зовсім очманілий від сну, очухався, розплющував повіки, та отетеріло кліпав розгубленими очима. Ворошил, розбуджений тим самим способом, дивився на своїх напасників, як сова. Видно було, він гісінько не здатен збагнути. Огрядного офіцера він називав кумом Герасимом. Другого, кумом Семеном, до одного всміхався, другому приязно підморхував, а далі знов упав на лаву, проказавши Таляймо ж, час був вже пізній. Солдати розглядали його з усіх боків. Він, казали одні, не він, заперечували інші. Що воно за лукаві люди? Прийди, світи, всі дурять. Мовчати. вигукнула червона пика. Власник її сів біля столу і, недбало махнувши рукою, Прикликав до себе господиню. Іди сюди. Вона підійшла. Ти хто? запитав він своїм грубим голосом. Я, Чабаниха, Данилова жінка. Де твій чоловік? Пішов до сусіда. Чекай, надізнаюсь ну дізнаюсь я, що то за сусіди. Він узяв багато оздоблений нагай і вказав ним на крука й ворошила. А ці п'яниці, собаки ці, це хто? І, певно, щоб його краще зрозуміли, вдарив спочатку крука по плечах. Далі ворушила по обличчю. Будеш ти говорити, заквалтував, наміряючись на гаєм і на господиню. Жінка відсахнулась, ніби перед нею стояла не людина, а скажена тварина, та знайшла сили перемогти свій жах і відповіла. Це мої сусіди, пане, вони прийшли купувати волів, але не застали чоловіка і заснули, чекаючи його. Так, пане, ми хочемо стургувати в Данила трьох волів озвався Андрій Крук, нарешті прокинувшись. Нам сказали, що волів завтра приведуть, то ми й прийшли, а господаря нема. От то біда. Ну, кажу я кумові!» він тицнув рукою ворушила, який усе ще не міг продерти очей. Ну, кажу я йому, нема, бачиш, от досада. Егешком каже, нема, Данила, пропав день. «А вже ж, кажу, та нікуди не дінешся. Якби знав, де впадеш, соломи підстелив би. Еге ж, каже кум, підстелив би. Прийти, мабуть, завтра, чи що? Хай тебе халепа вхватить, дурню, закричав офіцер. Прокляті дури світи! Знаю я вас і вашу чесність. Ану, зв'язати цих хитрюх та швидше, та міцніше. Його наказ умить виконано, крука й ворошила скрутили. Раптом двері розчинились і війшов господар. Ти хто? гримнув червонопикий. Він, мабуть, був начальником ватаги. Чого тобі тут треба? Я господар цієї хати, пане, відказав Данило, вітаючись. Ви в мене в гостях, от я й прийшов. Гей ви, поставте біля дверей сторожу та пильнуйте, щоб і муха не влетіла і не вилетіла, чуєте? наказав офіцер солдатам. Далі повернувся до Данила. Якщо тобі дороге твоє життя, кажи нам правду. Де волоцюга, за яким ми женемося? Дивись же, не бреши, Юдо, не викручуйся, бо зітру на Порох. Розумієш? Де Запорожець? Який Запорожець? спокійно, з подивом протяг Данило. І слова такого не чув не знаю, що воно за Запорожець. А ви, заревів офіцер, думаєте, я повірю, що ви не знаєте розбійників, які вас бунтують? Це все одно, як я почув би, що мої солдати не знають своїх начальників. Це є запорожець тут, у вашій стороні, ми його бачили. Де ж він подівся? Зараз же признавайся, бо спалю твою хату разом із тобою та твоїми виродками. Пане, повторив Данило, кажу ж вам, що я ніколи не чув про них, про запорожців, як ви їх називаєте. Не хочеш говорити? Добре, все зрозуміло. І повернувшись до крука з ворошилом, глузливо сказав, ви пройдесвіти також, звичайно, не чули про цього запорожця, щоб його пошесть узяла. Прошу вас, пане, промимрив ворошило напівмертвий з переляку. Я. Кажи ж, тварюко, я... я його бачив. Ти бачив розбійника і не сповістив про це негайно, зраднику. Я дуже злякався, пане. Мені памороки забило, а далі, а далі нікчемо. Він зник. Де ти його бачив? На ярмарку, пане, офросні, з ким він був? З великим собакою, пане, з дировенним чорним собакою, що гавкав, як сто чортів ураз. Дурень, сам ти собака, хіба про собаку мова, мова про його господаря та таких, як він, і ти пройди світів. Ручуся, що цей Запорожець був не сам, а з цілою ватагою харцизів. Хіба не так? З ватагою, пане, з якою ватагою? Що воно за недоумкувате? Чи бігли за ним люди? Та бігли ж, пане, ціла юрба, штовхалися, гвалтували!» Імення? Які імення, пане? Тих, хто біг за ним. Та Бог його зна, хіба розбереш, яких там не злічиш?» От, брудна тварюка. Чи ти не бачиш? устряв у розмову другий офіцер, що це не дотепа. Чого ж марно теревені розводиш? Та й чудний же ти, голубе, засміявся інший. Чого ото хапатися поперед батька в пекло? Чи ми його не спіймаємо, чи в нас, опріч того, щоб його застрелити, нема інших справ? Якщо і втік, то ненадовго. Ти, мабуть, забув, що ми женемося за ним відранку, як на віжені не ївши, не пивши, яка від цього користь, коли це надще серце. Поглянь бо, хіба в цій хаті погано? Тут же можна добре погоститися. Господи милостовий, друже мій, поглянь на себе, ти ж палаєш, як півнячий гребінь. Згадай, що нам казав лікар, не хвилюватись, не лютувати, не перетомлюватись, не голодувати. А, бідна твоя жінка, вона ж мене просила доглядати тебе, дивитись за тобою, як за братом. Якби вона тужила, сердешно побачивши тепер тебе, прямо розум загубив. Замовкни, здушено прохрипів червонопикий. Замовкни, будемо вечеряти. Він повернувся до Данила. Чув, усе найкраще, що я в твоїй коморі, щоб умить було тут, на столі, умить. І він з такою силою гепнув по столу кулаком. Що, здавалось, хата задрижала. Одарко. гукнув Данило до жінки. Швидко. І жінка взяла на руки синів і пішла з хати. Старший пручався, не хотів залишати батька. Вона зразу ж повернулася зі стравою. Була спокійна, нічого не говорила, і тільки очі дивились неспокійно, тривожно. Семен ворошило, та Андрій Крук зі зв'язаними руками й ногами мовчки стояли в одному кутку. Данило, схрестивши руки, височив у другому, із солдатів зостався лише вартовий біля дверей. Офіцери, як були із шаблями при боці, розташувались коло столу, поклавши на нього пістолі і заходилися їсти й пити, голосно розмовляючи та сміючись. А де ж була маленька Маруся? Сяйво возір, краса українського неба, його глибина і прозорість. Завжди дивували й чарували тих, хто, хоч і рідко, але бував у цій країні. Сьогоднішня ніч була особливо чудовою. Маруся, легенька і прутка, мов тінь, зникла з хати, як тільки повернувся батько. Може, погляд його незрозумілий для інших, сказав їй, що вона мусить щось зробити, чи, може, вона послухалася якогось внутрішнього голосу хто знає. Вона вислизнула з хати, ніким не помічена, невловна, як сама мрія. Обійшла солдатів і коней, що стояли у дворі, і вибігла в садок. Тут зупинилась під густою черешнею, стискаючи руками груди, ніби намагаючися втишити серце. Воно так сильно билося, те маленьке серденько. Здавалося, зараз розірветься. Голова палала, гарячі сльози котилися з очей. Її охопила туга, така туга, що хоч помирай, але не розпач, ні. Вона вірила в порятунок, хоч і не відалась, звідки б він міг надійти. Запашний вітрець обвіяв її чоло й груди, і їй стало легше, спокійніше. Вона прислухалась. Чи помітили, що вона втекла? Дерева шуміли тихо, одноманітно. Солдати ледве чутно розмовляли між собою, почула регіт і крики офіцерів у хаті. Вони розважались, незважаючи ні на що. Вони сміялись, сміялись, а що має робити вона? Її погляд не відривався від хати. Там було все, що кохало її серце, усе, що воно шанувало. Яким любим було для неї тут усе якою любою і рідною здавалась їй уся Україна. Вона стала на коліна і припала вологими устами до землі, яку хто знає, може, доведеться покинути. Господи, просила вона, поможи мені. І, звівшись, відчула себе дужчою. Дивний спокій розлився під квітучими вітами. Вона зробила кілька обережних кроків. Звернула праворуч у гущавину ніде нікого, насторожено прислухаючись, ледве дихаючи, повернула ліворуч. Очі її пильно вдивлялись у темні тіні, у найнепомітніші куточки. Може, вона когось шукала? Ось і високі яблуні, як і тут порожньо. Ще раз обдивилася навколо. При світлій зір було видно, яке бліде і стурбоване в неї личко. Раптом жахнулася, та це була тільки пташка, що, мабуть, злякавшися ще більше за Марусю, шугнула зі свого гніздечка. Марусі стало страшно. Розбуджений нею метелик кинувся прямо їй в обличчя і ще більше її сполохав. Невже ж вона така слабкодуха? Спершись на дерево, заховавшись під його вітами, довго стояла нерухомо. Вітер сипав на зелену траву яблуневий цвіт, як сніг, подумала Маруся. Вона боялася, що за шелестом листя не почує іншого шуму, ледь чутного звуку, сигналу, що його здавалося, скрізь чули її похилена голівка, насторожене вушко. Аж ось за кілька кроків від неї, поміж двома деревами щось ніби ворухнулось, чи, може, їй здалося? Чи може це лише тінь? Ні, це він, її новий друг, це його ставна могутня постать. За нього страждають її батько і мати, для нього і вона, Маруся, готова на все. Постать рухається, мов тінь маячить крізь гілки дерев. Мабуть, він шукає потайного ходу до річки Стрибок і Маруся вже за ним, чути, як хлюпоча річка. Між нею і сечовиком лише огорожа. Він перехиляється через огорожу, вдивляється в темряву, і біля підніжжя височенного дерева, що купає віти у водах річки, бачить човен. Човен це якраз те, чого йому потрібно: річка, шлях, що ніколи не зрадить. Треба тільки перескочити через огорожу, єдине, що відділяє його від порятунку. І раптом. Чиїсь маленькі долоні хапають його за руку, і він чує тихий і ніжний голос, що промовляє до нього: Ні, ні, не так, не човном. Річка як дзеркало, на ній далеко все видно. Він здивувався, мабуть, більше, ніж коли б його оточила ціла ватага солдатів, озброєних до зубів, але промовчати було не можна, та й звик він віддавна до всяких несподіванок. Повернувся і побачив дівчинку. Що ти тут робиш, дівчинко? посміхаючись, запитав Малу так, ніби вони зустрілись десь на прогулянці. Але Маруся, задихана, схвильована, не могла відразу відповісти. Посланець поклав руку на її голівку і погладив, мовляв, Заспокійсь, дитино. Який упевнений, сильний, відважний він був, та тепер перед цією трепетною пташкою він став іншим. По його мужньому обличчю промайнув і вмить змінив його дивний промінь з ворушливої доброти. Його могутня рука, що звикла до смертоносної зброї, здалася Марусі ніжнішою, ніж материна. Його очі, звернені до неї, були лагідними і навіть ніжними вони повірили одне одному. І Маруся знайшла слова. Річкою, ви не доберетеся до Чигирина, а вам туди ж треба. Я знаю іншу дорогу. Кажи моя дитино, промовив утікач. Спочатку підемо попід тією старою огорожею, показала Маруся. Вона сховає нас. Там унизу, далеко в степу, у батька є хатина і стайня, куди влітку під час косовиці заганяють волів, щоб не гнати їх щовечора додому. Тепер там стоїть великий віз із сіном. Батько завтра хотіли його відвести. Вони стоять у стайні. За годину ми з вами будемо там. Запряжемо волів, ви сховаєтеся в сіно, і я вас відвезу спочатку на хутір до книжа. Книж це приятель мого батька та його друзів. Він буває в нас, і коли приходить з усіма говорить: я все йому можу сказати. Але якщо ви не хочете, не скажу нічого, але все зроблю, усе зроблю. Вона нерішуче зупинилась, бо не знала, як краще сказати. Однак знайшла слова. Я зроблю все, що ви мені скажете. Усе зроблю. Він уважно її слухав, очі в нього зволожилися. Хто тобі це порадив, Марусю? Кінець першої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал світ казок.